хочу вам нагадати одну з таких важливих новин, яка з'явилася вчора ввечері. Саме медіагрупа «Україна» повідомила, ну це медіагрупа Ріната Ахметова, олігарха, що вона відмовиться на користь держави від усіх ефірних і супутникових телевізійних ліцензій своїх каналів і від ліцензій на друковані медіа в Україні. Також вони повідомили про те, що припинять діяльність онлайн-медіа МГУ, тобто медіагрупи «Україна». Ну і от наразі вже сьогодні ми бачимо, що усі канали, зокрема і розважальні, які підпорядковувалися медіагрупі «Україна», почали транслювати загальнонаціональний телемарафон, також перестали оновлятися сайти «Сьогодні» та «Україна-24». А вже ж ми маємо пам'ятати, що Рінат Ахметов використовував канали саме для політичного тиску, для політичного впливу. Зрозуміло, що це ніколи не було бізнесом. І от зараз хочеться дуже поговорити про те, ретроспективно поговорити про те, яким чином він досягав своїх цілей в тому плані, щоб створювати нові проекти чи підтримувати старі, як він буде без цього обходитися, що це означає. Ми поговоримо з нашим наступним спікером, це Микола Давидюк, політолог. Микола, привіт, чи чуєш ти нас? Чую прекрасно, привіт. Як ти вважаєш, от якщо говорити зараз про те, що відбулося, про те, що буквально вчора ввечері з'явилося це повідомлення про те, що СКМ припиняє діяльність медіагрупи «Україна», і вже сьогодні там нічого немає, ні на цих сайтах, ні на цих каналах. Як ти вважаєш, що могло стати причиною? Ну, скажімо так, як мінімум точно відчуття щирості такого поступку немає. І сказати, що от дійсно це прям така деолігархізація в дії, точно ні. Щоб не потрапити в список олігархів, щоб, наприклад, десь або домовитись з офісом про передачу активів, або, наприклад, навпаки, шантаж офісу, що, мовляв, ви управляєте марафоном, ну і тоді забирайте тоді і витрати на нього, да, і самі це робіть. Теж можливо. Насправді ситуація, скажімо так, недоінформована, недокомунікована ні зі сторони влади. Ну, знову ж таки, ми як платники податків, а ми хочемо ці активи? Ну, наприклад, там канал, на який завжди олігархи кажуть, що треба кілька мільярдів. А преса друкована, практично ніхто не читає, так? Чи, наприклад, там веб-сайти, яких і так насправді дуже багато. Державі треба за це потім платити? Нагадаю, наприклад, держава є власником медіахолдингу Курченка. Ви хоч одне видання зараз зможете згадати із того, що передано державі? Воно живе, не живе? Хто цим користувався? Як воно все, власне, було знищено? Тому, насправді, я не впевнений, що державі це треба. Ну, от, але, як мінімум, я думаю, що перша причина, це так, як і в Новинського зі складанням мандату, це все ж таки оце заяви про реєстр олігархів, і зрозуміло, що Ахметову б не хотілося б потрапити в нього по одній простій причині, тому що він не розуміє, що далі з цим реєстром буде робитися. Я навіть не вірю в те, що там на Заході він переживає за свою репутацію. Ні, точно ні. Його репутація там максимум – це футбольний клуб «Шахтар». Ну, от, але точно… Олігархом там, ну, не думаю, що його налякаєш. От дивись, вибач, що перебуваю, а от ми ж можемо побачити, ну, те, що передається державі, передаються саме ліцензії. Ну, тобто, ніхто не розуміє наразі, що буде відбуватися з майном. Ну, взагалі-то не зрозуміло, що буде відбуватися з 4000 працівників, які, ну, це саме українці, ну, там, більшість з них це українці, які працювали на цих каналах, в цих медіа. Тож, але я трошечки про інше хотів поговорити. Ми розуміємо, що Ахметов, ну, по-перше, Україна, телеканал «Україна» мав найбільші рейтинги. Ну, тобто, якщо подивитися на те, ну, на таблицю популярності різних українських телеканалів загальнонаціональних, то «Україна» на першому місці. Зрозуміло, що це змінилося з війною, зрозуміло, що там був інший контент. Ну, і ми бачили, як він просував, ну, тих політиків, яких вважав, мабуть, перспективними. І ми пам'ятаємо, що ще 23 лютого, якщо подивитися, то там була оця компанія з Авакова, Гордона, Комаровського, Разумкова, які казали про те, що треба повалити владу, що Зеленський має піти у відставку і так далі. Тож, що буде далі? Чи він просто розчарувався в тому, що може досягнути якихось успіхів у цій царині? Ну, насправді, з політиками це, напевно, найбільш цікаве питання. Я погоджуюся з персоналом. Я, наприклад, вчора спілкувався з багатьма журналістами, які працюють, власне, на каналі «Україна», «Україна-24», там, на інших супутніх проєктах. Їм ніхто нічого не сказав. Тобто, з командою ніхто не прокомунікував,
а ніхто їм нічого не сказав. Ну і зрозуміло, що в час війни така трошки безвідповідальна політика. Ну, наприклад, вони не знають, чим завтра будуть кормити свої сім'ї. Так і ну, з точки зору інвестора трошки безвідповідально. Так розуміємо, що для олігархів медіа це іграшка, да, а для журналіста його робота це а покликання, б це те, чим він кормить свою родину. Ну а тому насправді тут дійсно великий геп. Але смішніша ситуація. Тому що тут серйозно, а є смішніше, що буде з політиками, яких ну вони були як в футболі є ці фарм-клуби, так, тобто там, де вирощують футболістів. От приблизно так само багато політиків, власне, вони ж ходили тільки на ці канали. В них нема присутності на інших каналах, в них немає присутності там в інших медіа, і вони виросли виключно не через свої скіли, які там вони мали, там класні ораторські здібності, якісь соціальні запити, а вони виросли, тому що вони туди ходили там тисячу разів. І все. Тобто, і вони за рік ходили тисячу разів, вони там мількали, зомбували, ну і це виходило от якраз такий результат. Питання, чи буде, власне, далі в них політичне майбутнє, ну, скажімо, будуть шукатись, намагатись десь пристроїтися. Самому Ахмету все рівно потрібно будуть політичні впливи. Як би там не було, все рівно всі бізнеса більше схожі на такі, зі сторони так виглядає, як мінімум багатьом експертам, на такі схематичні великі речі, тобто які заробляють не на, наприклад, на вартості продукту, да, а більше на там бюджетних дотаціях, схемах і політичних впливах. Ну от тому насправді тут треба чекати, а в чому ж задумка, що власне замінить це, або, наприклад, не замінить, але що буде якраз таки щиняти такі впливи. Ну от, ну бо повторюсь того, з чого починав, що немає довіри в те, що це зроблено щиро, щоб деолігархізувати країну. Ну от точно ні. Але от в чомусь цей цинізм він буде проявлений, і зрозуміло, що цей трюк. Ну, от він ну, не сьогодні, там, завтра, післязавтра, да, можливо, через місяць чи після завершення війни, все рівно він стане зрозумілим і населення дізнається правду. Ну, СКМ стверджують, СКМ, вибач, будь ласка, СКМ стверджують, що так, що саме це був такий вимушений крок, що це відбулося саме завдяки цьому закону про деолігархізацію. Ну, і так, і ми маємо від Єврокомісії ці такі вимоги, що має відбутися для того, щоб ми не були позбавлені кандидатства в члени Європейського Союзу. Тож, але я хочу все-таки, вибач, я хочу повернутися все-таки до цієї компанії. Аваков, Гордон, Комаровський, Разумков, хто там ще був, якогось міг забути, мені здається. Але ну, ми пам'ятаємо, що ще 23 лютого, ну це правда, вони були на каналах і розхитували країну. От ми ж сьогодні багато дивимося в ті дні, так, до початку широкомасштабної агресії Росії проти України. Як ти думаєш, чи можна вважати, що це були якісь ну, російські впливи для того, щоб вплинути на українське суспільство? Чи це просто співпало так, що от ці персонажі саме за день до війни говорили те, що вони говорили? Ну, я думаю, що це було протистояння Ахметова з Зеленським, і війна тоді не враховувалася. Я думаю, що ставлення в країні було таке, що ніхто не вірив, що широкомасштабна війна можлива. Ті люди, які отримали інформацію від західних розвідок, в неї не вірили і переконували президента, що це неправда. Ну, а ми з вами не отримали інформацію, да, там, звідти західних розвідок, тому ми там не впливали на ці процеси, як там громадянське суспільство, як медіа, там, як політичні експерти, чи будь-то інше, неважливо. Ну, тому відповідальність на тих, хто, власне, був в інформації цих західних розвідок і хто розумів, що може бути. А велика частина людей жила якраз таки в поточних своїх процесах, конфліктах, в тому числі політичних конфліктах. Ну, от тому я думаю, що ну, не хотів би їх зараз там в голу звинувачити, тому що там доказів немає, да? Підігрували вони там, не підігрували. Ну, але, як мінімум, війну вони точно мовчать. Тобто, якби вже це були там умовні консерви, вони б або тікали, або б атакували. Ну, знову ж, я теж не готовий їх і захищати, я з ними близько там не спілкуюся. Ну, от. Але дійсно було протистояння велике, насправді, надзвичайно. Але війна зараз зрівняла повністю цей масштаб, і те, що він віддає медіа, теж, ну, я думаю, що про багато що говорить. От. Ну, знову ж таки, але дуже велика кількість недосказаного. І самим Ахметовим, який сказав, що до кінця війни не буде давати інтерв'ю, і Зеленським, який теж це не коментує. Ментує. Ну, от, ну, тобто, ну, знову ж таки, якщо ви не хочете бути олігархами, а чого ви на державу скидаєте борги? Чого ви на державу скидаєте завжди витрати?
Ну, наприклад, ніхто чогось не хоче державі, всі не проти забрати свіженький завод після розвалу Радянського Союзу, доїти цей завод, а потім в кінці сказати, ну все, держава, забирай, ми ще й готові за це гроші взяти, так? Коли він збитковим став. Так само з медіа. Олігархи протягом 20 років казали, що медіа – це дуже збитково, ми такі філантропи, тому їх фінансуємо, але медіа – це дуже збитково. І потім кажуть, замість того, щоб продати комусь, ну, наприклад, є компанії, які займаються управлінням медіа, закордонні інвестори, яким теоретично могло би бути цікаво, так, ну там, крім російських, насправді, європейським, там, не знаю, американським, польським, свого часу плюсами володіла американська компанія. От. Але, типу, чому ви не продаєте? Ну, це було б чесно. Ну, вони знайдіть кажуть про те, що ціну, не можуть зараз продати, що не можуть зараз продати, що немає покупця. Ну, також було таке. Да, але чому ясно. Держава тоді самий крайній? Та, вибач, будь ласка. Але розумієш, чому тоді держава самий крайній в цьому? Чому держава за все повинна платити? Ну, окей, закрий тоді. Закрий, скажи, все, тоді немає. Я не хочу бути олігархом, вести це не можу, тоді закриваємо. Ну, а чому державі завжди давати збитки? Тобто, оце, розумієте, от коли ми деолігархізуємо Україну, то в звичках її треба деолігархізувати. Олігархи – це ж не тільки той список, що там виписало НАЗК, РНБО чи будь-хто з політиків. Олігархи – це звичка доїти країну. От є збиткова медіагрупа, ми її дамо державі. Подождіть, а у вас ще є дуже прибутковий завод. Ви його дати державі не хочете? Ні, це державі дати не хочемо. Воно нам приносить мільярд доларів в рік. Тому це ми залишимо собі. Державі дамо збитки. От ось це якраз і є справжня олігархія. Коли державі збитки, а собі доходи. Коли журналістів можна викинути на вулицю, а потім зараз через там війна завершиться місяць-два, да? І вони скажуть, о, ми нову групу створюємо. Ця була МГУ, а ця буде КНУ називатися, да? Типу там в честь іншого університету. Да? Той московський буде, а цей буде київський. І будуть казати, все, в нас КНУ така дуже патріотична медіагрупа, ми беремо нових журналістів. Так, а ви старими розчитатися не хочете. Розумієте, от в цьому проблема якраз таки олігархічності. Тому що в цих підходах, навіть закриваючи медіагрупу, щоб не бути олігархом, все рівно проявляється олігархія. От, і в цьому проблема. Ну, от є ще, якщо згадати, ну, про те, як сказати, з чого починалася політична кар'єра Рината Ахметова, то ми маємо пам'ятати, що він прийшов, він був навіть депутатом Верховної Ради, так, перестав бути у 2012 році, там же ж партія регіонів, він був яким? Сьомим у списку, першим. Був сьомим номером, улюблений. Да, був Янукович, потім Микола Азаров, Шуфрич, Богословська, Тарас Чорновіл, Раїса Богатирьова, ну, тобто такі персонажі. І от він, мені здається, що от в інтерв'ю саме НВ, такому письмовому, він давав коментарі, відповідав на запитання, то він сказав про те, що, ну, похід у політику був помилкою. Чи віриш ти в те, що це от щиро, те, що він каже? Ну, ти вже казав про те, що ти не віриш в щирість Ахметова, коли він, наприклад, передає ліцензії державі. Але чи можемо ми побачити те, що от є бізнесмен Рінат Ахметов, який не хоче впливати на політику, ну і не має своїх медійних ресурсів? Ну, насправді, я думаю, що особистий похід в політику, він зрозумів, що помилка, коли вже сам в парламенті не сидить, але в нього є там 20, 30, 50, 100 чоловік, а інколи він собі може розширити впливи на окремі голосування і на 200, і на 300, то він зрозумів, на навіщо самому ходити? Ну, можна ж так бути, типу, політичним інвестором, так, і впливати одразу на десятки депутатів, а не просто самому особисто туди ходити. Тому зрозуміло, що от якщо розбирати цю заяву от якраз з тим подвійним дном, яке є, то зрозуміло, що це не щиро. Тобто він з політики не йшов. Навіть те, що Янукович тоді олігархам сказав, що ви не йдіть, ну, от, в політику особисто, персонально, це ж не значить, що вони з політики вийшли. Ну, давайте проаналізуємо дотації на шахти, давайте проаналізуємо по енергетиці купа питань, давайте проаналізуємо по багатьох інших напрямках бізнесу. Ну, типу, а що не було, чи по голосуваннях Верховної Ради, чи по впливах входах в кабінет, чий прем'єр-міністр. Да? Ну, тобто, він з політики не йшов, да, він перестав бути депутатом, але в нього з'явився в кармані свій прем'єр-міністр. Погано. Тобто, взагалі, я думаю, що, можливо, навіть ми зараз є свідками, а точніше не свідками, а десь під ковром робиться новий суспільний договір, домовленість між політиками і олігархами, але просто населення не вставлять до відома. Тобто, вони договорилися, що вплив тебе буде от через кнопку, там, через Кабмін, да? Але от в раду ви не лізете, в медіа
відбувається. Наприклад, я не знаю, тобто це теж зараз, я думаю, якраз таки дуже цікава історія для інсайдерів і витягувати ту інформацію, що ж насправді сталося. Тому що з зовнішніх речей, так, ми бачимо, що дійсно там спроба уникнути цієї деолігархізації. Точно ніхто не вірить в тему, коли розказують, що грошей немає, так немає. Це, ну, в минулому році ми там порядка 6 мільярдів заробили, да? Навіть більше, ніж ринокові. Тому сказати, що грошей немає, є гроші. Просто, ну, вони не завжди тут, їх часто виводять просто за кордон, і там купуються нерухомість, яхти, літаки, інвестуються в якісь інші компанії. Ну і, власне, щодо, чи бачу я бізнесмена. Так, він може бути бізнесменом, це не треба заперечувати, так, може. Чи хоче? Ні, не хоче. Чи буде? Ну, побачимо. Це залежить, до речі, в тому числі і від Зеленського, і від населення. Тому що, якщо далі будуть продовжитися ось ці практики, коли олігархи зникли, так, ну, наприклад, там, вперше про Ахметова ми чуємо так загальнонаціонально, коли от він віддає цю медіагрупу, або там коли знищили завод. От, але, наприклад, він прилітав в Маріуполь, да, він там ганяв м'яча просто, замість того, щоб дійсно займатися обороною міста, щоб туди дійсно підтягувати ще більше військ, системи захисту, так, більше танків, більше всього. А вони просто грали в м'яча і жартували, там прилетіли, полетіли. Ну, тобто, ось це викликає певне обурення, що в війну олігархи, які доїли країну 30 років, вони зникли. Вони тільки державі борги навішують і думають, як там ще. Ну, зараз якісь проблеми зі звуком, Микола. На 90-х сьогодні. Так, вибач, якісь проблеми так зі звуком. Я тоді... Ті, хто заробив на 90-х, сьогодні захищаються тими, хто народився в 90-х. Добре, слухай, ну ми маємо інших олігархів, так? І ми пам'ятаємо, що так, найзапекліші бої Офісу Президента, чи там, наприклад, Зеленського, були саме з Рінатом Ахметовим. Ну, тобто так, ми бачили, там навіть програма, мені здається, на каналі «Україна» була програма про деолігархізацію, щось таке. Вона виходила, і там якось, я вже не пам'ятаю точно, в яких висловах, але говорилося про те, що, ну, чому це погано і так далі. Але в нас є інші. В нас є Ігор Коломойський, так? В нас є Віктор Пінчук. І от, наприклад, є запитання про Коломойського і плюсів. Чи буде на нього, як ти вважаєш, чи побачимо ми такий тиск щодо того, щоб він відмовлявся чи то від медіа, чи то від чогось іншого, щоб не вважатися олігархом? Ну, ще є Фірташ, насправді, ще який Фірташ, зараз так, знаходиться так, під домашнім мережним в Відні, і може бути відправлений в Іспанію або в Штати, або і те, да, спочатку в Іспанію, а потім в Штати. Зрозуміло, що Фірташу, в принципі, все рівно, буде він в списку олігархів чи не буде, йому вийти зараз на волю. От, і не бути переданим американському суду. Але з каналом теж питання, там ж є інші власники, Льовичкін, теж і в бізнесі, і в медіа, так? Тобто це теж питання. Молодший партнер, ну окей, молодший олігарх. От. Друга з Бойком, да, теж пов'язує, що він може бути там впливати і бути власником цього. Теж питання, теж політик. От. Пінчук, я думаю, найбільша загадка, от що він буде з цим робити, з цими впливами, ну, от, з цими інвестиціями в медіа, які він там, ну, начебто говорить, що хотів там 4-5 років підряд продати, не продав, а зараз там, чи діяти як Ахметов безкоштовно віддавати, чи йти в список олігархів. Ну, про Пінчука ж говорили про те, що, вибач, про Пінчука ж говорили про те, що, ну, так активно він не впливає на політику після помаранчевої революції. Ну, там є така апокрифічна історія, нібито він вийшов на Майдан, зрозумів, що це все, ну, реальність, що це все не те, що людей навезло, і він своєму, хто він там, тість, я тут не дуже розуміюся на цьому, тобто Кучмі, він сказав, що, ну, це все правда, і я, типу, припиняю свою політичну діяльність. Але Коломойський, є Ігор Валерійович, от, ну, нема та, куди дітися. А це найголовніше питання. Я думаю, що от ті інсайди, які говорили, що Коломойський, власне ж, був одним з бенефіціарів, власне, санкційного списку інших олігархів. Коломойський, як і Фірташ, вже був під лапою американських спецслужб. Ну, тільки Фірташ більш жорстко вже в Відні. Коломойський не виїжджав, щоб не стати другим Фірташем, сидів тут. І йому треба було зрівняти правила. І ця історія виглядає дуже реалістично і дуже логічно, що він якраз таки найбільше форси в Офісі Президента, список олігархів, ідеалізацію в такому виді, тому що він уже під санкціями. Щоб всі в одинакових умовах, він якраз таки для них і придумав ось цю штуку для того, щоб, ну, от я під санкціями, ви під санкціями, давайте тоді будемо хоча б на одному рівні конкурувати. Тому що в українській олігархі це ж зрозуміло, що конкуренція за політичні впливи, за впливи на населення, за впливи на офіс, на Кабмін, там на різні енергетичні потоки, так, фінансові потоки. Ну, от, тому він міг урівняти. Тому, якщо виходячи з цієї логіки, йому взагалі немає сенсу
віддавати щось державі. Йому немає страху стати олігархом. Він сказав, ну окей, олігарх під санкціями. Це не змінює його ситуацію. Він і так уже під санкціями. Тому я думаю, що плюси точно не будуть міняти власника. От єдине питання, там же ж частинка була цього Медведчука, що з цією частинкою буде. Да? Ми вже всі сходимося на тому, що це кум Путіна, що він заводив сюди війська, що він агресор. Чи буде там дія щодо, наприклад, активу Медведчука? Бо дуже, дуже важливе питання. Ми хочемо, щоб Захід конфіскував майно російських олігархів в Європі і в Штатах, але ще нічого не зробили, щоб російські олігархи були конфісковані тут. І ось це дуже це. То якраз Медведчук – це перший з російських олігархів, який може, власне, стати прикладом. От, але теж питання, чи це забирати державі, чи це просто виставляти на аукціони. Да? Тому що там то, як працює АРМА, ну, поки що всі сумніваються, що це там суперефективність того управління, там, з якого року вона там створена. Да? 16-17, можливо. Але ефективності ми не побачимо. Тому питання, чи це одразу продавати, чи брати в держуправління, мати часто, але знову ж таки, для чого нам знову ці перші національні. Ну, от, це питання. І це, насправді, парламент, суспільна дискусія. Це якраз таке велике питання до всього населення. Добре, ну от ми бачимо цю ситуацію раптово, в понеділок ввечері. СКМ повідомляє, що все більше вони виходять з медіабізнесу. Ті, хто на них працюють, про це дізнаються з новин, тобто нікого не попередили. На наступний день все вимкнено. От ти кажеш про те, що Ахметов перекладає відповідальність на державу. Я тут бачу тільки відповідальність у тому, що є цей загальнонаціональний марафон, і медіагрупа Україна, так, вона там закривала частину. Що далі з цією частиною буде, не дуже зрозуміло. Там, здається, було чи то 6 годин, чи то 9 годин. Ну, там же у них 3 канали, плюс цей, ну, 2 канали, плюс Freedom, російськомовне це віщання. От це може бути, як сказати, такою спробою сказати владі чи Офісу Президента, що ну робіть, що хочете. Чи зрозуміло нам, що буде з цим загальнонаціональним марафоном, ми можемо як завгодно до нього відноситися, але все рівно він існує і займає таку важливу частину медіапростору? Є марафон, і насправді довіра до марафону низька, там порядка 3-4%. Але люди включаються, вони можуть досягати високих рейтингів, високої довіри, тому що все-таки велика частина дивиться і все рівно контент сприймає. Дійсно, по марафону була інформація 2-3 тижні тому, що олігархи не задоволені, що, мовляв, Офіс управляє з Міністерством культури марафоном, в них впливи менше, да, вони там можуть десь на якісь свої блоки впливати в більшій чи меншій степені, але все рівно новинна політика задається не ними. Але вони за це все платять, да, вони фінансували всі свої ці канали. Так скоротили дехто 8 разів, дехто в 10 разів. От. Але вони ще зрозуміли таку річ, що, наприклад, війна завершується, потрібно буде стартувати, вливати нові гроші. І, а в держави їх буде більше, однозначно. Да? І вони вирішили теж, тут де в чому грати в ва-банк, на випередження, і вже почалися ось ці ігри, те, що я теж говорив, що можливі домовленості. А, або з владою, або домовленості проти влади, для того, щоб, ну, скажімо так, зайняти в час переговорів більш вигідну позицію. Це допускаю точно, і це може бути і шантаж, це може бути якраз такий момент, що от ви нам не даєте впливати, давайте впливати, бо ми відмовимося. Можливо, дійсно була непублічна якась перепалка, і вона от прийшла до такого результату. Ну, марафон зараз насправді виглядає як перший національний. І дійсно він втрачає інтерес саме через те, що українці звикли до більш широкого спектру і вибору медіапродукту, так? Але от зараз все зійшлось на один. Так, це працює як one voice policy. Ну от в час війни, але теж треба розуміти, що от десь в якісь моменти це вже теж перестало працювати. Ну от я думаю, що завершення війни якраз таки покаже, чи це була спроба диктатури нав'язати автократію, чи, наприклад, назад віддадуть ці всі канали, якщо буде що віддавати, так? Ну от, бо якщо зараз всі олігархи складуть ці ліцензії, віддадуть свої камери і а державі, то ми вийдемо в єдиний марафон. Да, так, і скажемо, ну, камери, ми боролися з деолігархізацією, так, що в нас
Розумієш, камери вони якраз не віддають нічого з техніки, вони не віддають тільки ліцензії. Микола, дуже дякую тобі за цю розмову. Нагадаю слухачам, політолог Микола Давидюк був з нами на зв'язку. Ми саме говорили про те, що про що заявила компанія СКМ Ріната Ахметова. Вона заявила про те, що виходить з медіабізнесу, медіагрупа Україна припиняє свою діяльність, ліцензії супутникові, телевізійні ліцензії каналів віддають державі. Ну, от ми бачимо, що вже сьогодні саме немає віщання ні на каналі Україна, ні на каналі Україна-24. Там наразі транслюють загальнонаціональний телемарафон. Ми будемо слідкувати за цією ситуацією, там ще багато такого незрозумілого. Ну і головне запитання, чи насправді Ахметов відмовляється від своїх медійних впливів на українську політику. Підписуйся на канал Радіо НВ. От тут.